Олександрійські правоохоронці затримали двох зловмисників, які пограбували свого нового знайомого просто на вокзалі. 27-річний потерпілий, житель сусіднього району, одразу звернувся до Олександрійського відділу поліції. Перебуваючи на вокзалі, він розпивав спиртні напої з двома невідомими, яких знав тільки ім'я. Він лишився двох мобільних телефонів та коштів у сумі 1700 гривень. Слідчо-оперативна група встановила, що двоє молодиків дійсно розпивали спиртне на вокзалі з потерпілим, а потім пригрозили чоловікові застосувати фізичну силу та нанесли йому кілька ударів, після чого відібрали телефони та гроші. Подія мала місце ще 19 квітня поточного року, проте лише на цих вихідних вдалося затримати зловмисників. Ними виявилися двоє місцевих жителів – 21-річний та 19-річний. Зловмисники раніше судимостей не мали, однак наразі правоохоронці перевіряють, чи не причетні молодики до інших грабежів. Проводиться перевірка щодо причетності їх до вчинення аналогічних злочинів. Так, як є версія про те, що це не перший випадок під час розпивання алкогольних напоїв особи, лишаються своїх речей і коштів. Тому є інформація про те, що, можливо, це не один із випадків, які вони вчинили. Правоохоронці з'ясували, що зловмисники перебувають у родинних зв'язках. Затримані грабіжники – двоюрідні брати. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 4 до 6 років. Відомо також, що зловмисники пограбували чоловіка не спонтанно або під впливом алкоголю, а спланували грабіж заздалегідь.